якості подарунків на свята ці діти хочуть отримати не солодощі та іграшки, а 6 тестів ДНК. І саме тому написала листа не Святому Миколаю, а до нашої редакції. Чому дітлахи мають такі мрії? Розкриють таємниці ДНК. Святий Отче Миколаю, я тебе благаю, подаруй мені, будь ласка, щоб ми повернулися додому. Цим 6 милим дітлахам від 2 місяців до 13 років. Гуртом вони написали листа до Святого Миколая, а старший братик Андрійко надіслав його до проєкту «Таємниці ДНК». Наша команда була вражена посланням і вирішила діяти якомога швидше. У листі діти благали Святого Миколая провести 6 експертиз ДНК між ними та їхнім татусем Михайлом, від якого вони разом з мамою були вимушені тікати з рідної Львівщини аж за 1000 кілометрів. Як пояснили дітлахи, ще донедавна у їхньої родини було усе – затишний будинок, 3 автівки, трактор, чимало худоби і великий город. А головне – мир та спокій. Але 2 роки тому усе змінилося. Тато почав ображати маму та їх, говорячи, що діти йому не рідні. Тато казав, що я не його син і що ми із моїми братами і сестрами на гулянь. Обідно через те, що він спілкуватися не хоче. От, наприклад, взяти Христинку, він її навіть з днем народження привітав. Тато казав, він вже так не може і що він нас закриє в хаті і спалить усіх. В той момент я більше хотів, щоб із мамою нічого не сталося. Старший братик Андрійко із сумом розповідає. Влітку перед народженням наймолодшої сестрички Насті батько ледь не щоночі влаштовував скандали. І мамі довелося поспіхом зібрати речі і з усіма дітьми переїхати до Чернігівщини, де тепер вони живуть у холоді, злиднях і майже без грошей. Я хочу повернутися, де ми жили раніше. І щоб ми жили у тому селі, де раніше. У мене там друзів більше. Діти пояснюють. Вони не раз дивилися нашу програму і вважають, що заспокоїти батька і дати їм надію на повернення зможе лише тест ДНК. Я звертаюся на проєкт «Таємниці ДНК», щоб допомогли моїй мамі, допомогли моєму батькові, щоб він зрозумів, що мама його не зраджувала. Ми розшукали у львівській бітлі батька дітлахів, 39-річного Михайла. Чоловік каже, йому дуже болісно через те, що руйнується родина, яку він старанно будував 14 років. Проте не бачить у цьому своєї провини. Михайло стверджує, він має занадто вагомі підстави підозрювати дружину Марічку у постійних зрадах та сумніватися у своєму батьківстві із 6 дітьми. Коли я поїхав на заробітки, мабуть, тоді це й начало було. Ну, я ще його не помічав зразу. А потім вже як почали розговори по селу ходити, що ходить, гуляє. Ну і я вже багато почав бачити, підозріло так. Почалися дзвінки, кажу, хто дзвонив? Каже, з банку дзвонили. То чи почує Святий Миколай такі щирі прохання дітей? Та які шокуючі таємниці розкриють 6 тестів ДНК? Привіт, дітки, проходьте, будь ласка, от туди. Сідайте. Боже, які красиві всі. Ой, клас. Всі гарно сіли. Ви взагалі звідки? Ви де жили з мамою і татом? Із Львівщини. В селі? Бітля. Андріїв, старший. Далі. Мар'ян, другий брат. Далі, представляйтесь. Христина. Христинка. Трета. Карина. Каринка. І Марійка. І ще у вас є найменша сестричка. Настя. А Насті зараз скільки? 2 місяці. Ой, вона просто лялька взагалі. Правда? Да. Ви нянчите її? Да. Да. А де вона зараз? З мамою в гримерці? Да. Які ви красивенні! Я б насправді зараз раду послухала, як ви колядуєте або щедруєте, бо я певна, що ви вмієте. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Але ви прийшли сюди не для цього, на жаль. Ми звертаємося на проєкт «Таємниці ДНК», бо наш тато нецензурними словами обзиває нашу маму, і що вона гуляє, і ми не його діти. А ви це чуєте самі? Так. Да. А давно тата так почав себе вести? 2,5 роки тому. Але ж так не завжди було. Ви кажете, 2,5 роки тому, як це почалося. У вас була гарна родина, все було спокійно? Да. Да. Так. Вам було безпечно? Так. Да. І ви були щасливі? Да. Так. Що ви гарного пригадуєте в сімейному вашому житті? До цього ми ходили з татом по гриби, угу. Плавали, їздили відпочивати. А куди? В Чертур. Це десь на Львівщині? Так? Ну, там, да. За Туркою. А ще нам з тато давав гроші, ми їхали відпочивати в Артек. Це в Карпатах Артек, мабуть, так? Артек у Києві. А який взагалі тато ваш був до того, як змінилося ваше хороший. Життя? Хороший. Ким тато ваш працює? Він працює будівельником. В селі на Львівщині? Так. Чи він їздить? Він їздить по всіх селах. По околишніх селах. Тобто він по Львівщині їздить і будує? Да. І по Львівщині, так? І по Закарпаттю, і по Красному. А мама яка у вас? Добре. А працює вона чи ні? Да. А ким працює? Ну, зараз дитині 2,5 місяці, вона в декреті. Взагалі. А взагалі вона працювала чи по господарству впоралась тільки? Хіба господарство? Ну, як сказати, вона працювала і стаж її се рахував, бо вона працювала на пекарні. А як вона встигала ще на пекарні працювати? Там же ж треба бути на світанку, щоб ставити тісто, місити. Коли вона встигала? Вона швидко це все робила, домашнє господарство. Да. Вона могла за годину взагалі все зробити. У вас велике господарство, велике. Я знаю. Так, розкажіть. 40 курей було, 4 корови. 4 корови, 4 телята і 3 свині. І ви, мабуть, доглядати мамі допомагали, да, бо да, це да. ж нереально все витягнути їй самі. А що ви робили? Помагали припинати, влітком скотарили. А хто город обробляв? Ми із мамою помагали. Всі разом. Да. А тато? Тато в робітках ходив. Працював? Так. Да. За оцінки там в школі не сварив? Ні. Ну, сварив, звісно. Якщо були двійки? Ні. Куточок на гречку? Ні. Сказав, що треба виправлятися. Тобто він виховував як тато, при цьому був і строгий, і при цьому і щедрий, і добрий, а потім щось трапилось. Да. То що трапилося? Як ви собі це пояснюєте? Що відбулося? Не знаю. Ви у мами питали? Питали. Мама сама не знає. А що ви чули в цих сварках? Що мама ходила, гуляла і усіх нас нагуляла, ми не його діти. Перший казав, що Мар'ян і Марійка його, а так. Потім нікого. А ви ні? Ні. Ага, а тепер що? А теперка ніхто не його. Ви такі ображені, пташенята. А він маму дуже ображав? Да. Казали, що Настю нагуляв Олег. Це він вважає, що це тато чийсь, да. Ваш. Так. Боже, і ви оце все чули? Так. Да. Бідні діти. Христинко, ти чому зараз плачеш? Бо тато казав. Я дуже сподіваюся, що ви не дарма звернулися на нашу програму, і ми сьогодні зможемо розібратися і допомогти вам. Добре? Не плачте, будь ласка. Так, зібралися, мої хороші. Добре? Отже. А зараз ви де живете? У Чернігівській області, село Полова. Розкажіть, як давно ви там і як ви там опинилися? Ми там 3 місяці. А мама ще вагітна була, виходить? Да. А де мама народила сестричку? Тут. На Чернігівщині? Так. Да. Я знаю, що ви з мамою втекли. Тато знав, куди ви їдете? Ні. Ми почали збирати речі в мішки, відносили до тьоті. Ми відносили туди мішки. Мішки з лахами зимовими, щоб вони переслали.
А самі що? Сіли на потяг? А самі збирали. Ну, да. Що змогли, в портфелі зібрали на плечі і пішли. На поїзд? Да. Чи на автобус? На автобус. Доїхали до Львова, переночували вже як у батька нашого сестри. І вже зранку ми сіли на потяг і до вечора приїхали вже сюди, на Чернігівщину. Да. А на Чернігівщину і звідти ще автобусом? Чи ви вже прибули на місце? Ми автобусом прибули до метро. А з Києва приїхали сюди. Почекайте, ви приїхали зі Львова на Київ, так. А з Києва на маршрутці до Чернігова, да. Мабуть. І це якийсь дикий просто шлях, а мама на 9-му місяці вагітності от-от народжувати. А потім, коли ми до Прилуп доїхали, та дідо нас мотоблоком одвіз. А цей дідо, він вам рідний дід? Ні, це маминої тьоті чоловік. І мама з речами вагітна. Да. З вами п'ятьма. Як ви це все пережили? Перше ми відпочивали, а потім якось змирились. А мама плакала? Так. Да. Багато плакала. А ви? Ми теж плакали деколи. Ми і ви хороші. А як же ви приїхали? Хата не була готова. Як швидко ви там взагалі облаштовували? Ми десь місяць жили у тіті Олі, маминої тіті. І, мабуть, і сестричка поки народилася була, так? Ні, поки ми робили там ремонт, ми перейшли в хату у неділю, а понеділок вже Настя народила. А в яку ви хату перейшли? Що це за хата? Стару хату. Вам дали пожити там? Да, до весни. Так. До весни? Да. Тобто, виходить, що у нас допомогти вам є буквально кілька місяців. Так. Да. А що це за хата, розкажіть? Ну, стара хата. Там нічого взагалі не було. А тепер ми поклеїли обої і почали там жити. Дивани купили. Навіть не купили, нам люди дали. Богдана, мамі двоюрідна сестра, вона телевізор дала. Мама антенну купила і Т2. Ви переживаєте зараз? Так. Да. А коли в тій хаті, вам краще, ніж вдома на Львівщині? На Львівщині краще. І при тому, що мені тут клімат не підходить. Це село Полова Прилуцького району? Прилуцького. Поруч Сухополова є колись? Так. Да. Да. Я знаю, це село, це дуже забите село. Там покійна бабуся моя жила. Там це навіть треба. Школи немає, в сусіднє село треба немає їздити. Школи, там ні школи, ні. Ми автобусом добираємося. Там людей, там одні пенсіонери залишилися, там дітям нема що робити. Як же ви навчаєтесь тоді? Нас вас автобус... перевели в школу, і ви зараз нас в сусідньому автобус селі? Забирає, їздить. 6 кілометрів до школи. А і назад привозить да. автобус? Да. Ну, там страшна дорога. Буває, що він це ламає, і ми можемо тижнями не ходити в школу. У нас є невеличке відео. Давайте подивимось. Увага на екран. Ми щодня ходимо з братом по воду, бо ця криниця пересохша. Якщо один бутиль треба, носимо в руках. Якщо три, беремо візочок. Важко нести, бо тут хоч недалеко, але все ж таки бетон важкий. Тої води, що ми приносимо, вистачає десь на день, на нашу сім'ю. Там, де ми жили раніше, в селі Бітля, там у нас вода була проведена до крана. Відкривали в хаті кран і набирали чи на стірку, чи попити. Тут вода погана, бо вона тут жовта і несмачна. Ця вода кисла. Вода кисла і видно, що жовта. І ти почав говорити, Андрійко, що погано себе почуваєш, що клімат не підходить. А як це проявляється? У мене слабкі сусуди і кров на ніс спускається. Три рази швидку визивали. Ой-ой-ой, а від чого? У школі кров на ніс пішла і швидку визвали. Раз кров зупинилася, другий раз визвали, мене вже швидка забрала. А наступний день мене лишили вдома, чотири рази кров пішла із носа і швидка забрала знову до лікарні. Ну, це навряд чи пов'язано саме з водою. Мабуть, якийсь цілий комплекс якихось причин цьому. Ваша мама показала нам умови і в хаті, як ви проживаєте. Давайте зараз і це переглянемо. Це наша хата, яку ми знімаємо з дітьми. Тут ми готуємо їм їсти. Газу в нас нема, газу ми не користуємося. Є електроплита, але погана стара проводка. Ми не можемо електроплиту користуватися, тому користуємося тільки грубою. Кладемо грубу ранком і вечором, щоб було тепло. Ну, тут ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Це наша так звана кухня. Тут дівчата винуждені спати, бо мало місця нам у тих кімнатах. Обої поклеїли самі, потолок помалювали, вікна.
Отут ми ночуємо, тут маємо такий відпочивальний куточок, є маленький телевізор. Тато наш колись думав помогти дітям, то привіз оцей диван. Тут сплю я з Настею, тут віддихає Машенька, там сплять наші хлопці Андруша з Мар'яном. Наші діти привикли, що в нас туалет в хаті, ванна в хаті. Скажімо так, їм ходити зараз на вулицю в туалет, то для них трохи незвично, бо ж не можеш порівняти, бо тому що у нас там всі житлові умови, всі комунікації, світло, вода, плита. У нас там було взагалі все. Тут нема, на даний час нема нічого. Дрова замовили. Це сарай, у ньому зараз знаходяться 9 курей, який батько привіз дітям звідти, де ми жили раніше. От вам у подачу. Він привіз ще дивана дітям. Саме який поганіший був. Електроплиту нам віддав, яку мені подарували на день народження. Аж такого, що купляли совмесно і стиральна машина, і багато техніки, багато всього, то все залишилось там. А там хазяйство у мене було здорове. Там було 4 корови, 4 телят, кінь, 3 свині, 40 курей, гуси. Таке хазяйство було. Певно, місяці два оплакувала своє хазяйство і своє життя взагалі. Мама сказала, що тато привіз диван, курей. То виходить, що ви його бачили після того, як поїхали. Які це були зустрічі? Одного разу він приїхав, привіз солодощі і був із нами до кінця дня, а потім поїхав. Обідно через те, що він навіть зі мною спілкуватися не хоче. І він просто не звертає на мене уваги, тому що він мене не любить. Дітки, в мене таке питання зараз буде до вас. Як би ви хотіли, попри все, що ви пережили, ви б хотіли, щоб батьки помирилися? Чи ні. Ви б хотіли залишитися тут, чи повернутися на Львівщину, але без тата? Повернутися на Львівщину. Бо сумуєте за рідними місцями. Там Андрія. Є рідня, друзі. Все-таки краще повернутися? Да. Так. Тут непривично, тут немає друзів, родичів, немає такої школи. Я хочу повернутися, де ми жили раніше. Дітки, ви звернулися до нашої програми, щоб довести батьківство, провести тест ДНК. Для чого? Щоб тато дізнався, що мама не гуляла, і що ми його діти. Щоб довести йому це? Але там, не хочу, щоб мама із татом разом жили. Ви всі ображені? Ви ж, мабуть, все-таки любите тата? Чи ні? Мар'яне. Каринко, любиш тата? Мар'ян плаче, он. Мама вже не раз поверталась. Немає, думаєш, уже шансів? Немає шансів. Ви дуже якісь всі такі гармонічні, одне одного доповнюють. І турбуються один про одного. Такі дружні прямо. Так, дружні. Всі схожі між собою. Так от, дітки, зараз далі буде у нас уже доросла розмова. І я попрошу вас піти поки в гримерку, поки ми покличемо дорослих. Але я хочу вам одразу сказати, що ми зараз вислухаємо і тато, і маму. Ми будемо намагатися зрозуміти, що трапилося, для того, щоб вам допомогти. Ви величезні молодці. Дякую вам, що ви написали нам. Тому ми все зробимо для того, щоб якось зарадити в цій ситуації. Добре? Добре. Я вам дуже вдячна. Дякую. До побачення. До побачення. Ми розшукали тата цих дітей. Він стверджує, що він любить усіх своїх 6 дітей, але каже, що у нього є підстави підозрювати, що не всі діти його рідні. Михайло. Я прошу таємницю ДНК, будь ласка, допоможи мені розібратися, хто із 6 дітей мої. Не мої, щоб навести лад, щоб я знав, на котрі я платити маю еліментів.
Вітаю вас. Добрий вечір, студія. Добрий вечір. Прошу, розказуйте, що трапилося? Маріка як утікла, все все розпало. Що розпалося? Сім'я ся розрушила. У вас зараз сльози на очах. Ну це скільки пережитого всього, я клянуся. Я місяць так і відлежав. Просто і відлежав. У вас була депресія? Да. Пане Михайле, ви не вірите в те, що всі діти вам рідні? І так. Чого б вона гуляла, і скільки було у тої всієї зради, і не одноразово. Скільки ви разом уже прожили? На даний час вже вийшло 13. Так. Ви жили-жили, народжували діточок, все було добре. Да, все було. На даний час немає нічого. І все втратили? Все пішло. Все пішло так, блудом. Марійку знав із самого дитинства. Вона ж росла так по сусідстві. Як вона закінчила 11 клас, я її зразу забрав до себе, одружилися. Вона не була гулящою такою, ясно. А я думав, що це кохання буде на ціле життя. Але чим вона вам сподобалася? Добра, дуже. І дуже навіть роботяща. А як швидко у вас пішли діти після одруження? Маріка як скоро сипілка, та за 5 місяців вродила після одруження. Тобто вона вже була вагітною, коли ви одружили? Діти були бажані? Так, точно. Ми хотіли. 5 дітей. Заходьте, подивитесь, де жили діти. Тут була хата батьківська, а ми добудували і підняли другий поверх. Я собі все роблю сам. 2 кімнати готові, і я утеплив, щоб було на зиму тепло. То я робив для дітей. В хаті ще треба ремонт, я просто не встиг. Тут ми з Марійкою спали. Ліжко зробив сам, спальню покресленню. Тут є туалет, ванна, в хаті зроблено, умивальник. Все є. На якому році життя у вас все зіпсувалося? Сварки у нас почали у 18-му році. Це було... 2 роки тому виходить, так? Так. А що трапилось? Да, там той Олег ходив по селу, говорив, що він там з Марійкою спав туди-сюди. Ми так і по сусідстві живемо. Олег – це сусіда? Так. Ходив по селу і чутки якісь розносив? Так. От тоді я вже це... І... Почали підозрювати? Так. А що вам сказала Марія? Таке не може бути. Ну, потім вже вийшло, що трошки і недобре. Просто я вдарив і не розчитав. Так, це було... Олега? Да. І що? Наскільки ви не розрахували? Він в лікарню потрапив? Так. Син мій, він впав і він втратив свідомість. Та струс мозку був, у нас же документи є, ми в лікарні були. Я прийшла до них вияснити, щося стало. Маруся лежить повкривана, плаче, він сидить. Я кажу, Міша, щося стало? Хай Олег скаже. Комусь там мій Олег казав, ну комусь там на пекарні, ну що він до неї ходив. До тої Марусі, ну ніхто свічку не тримав. Поїхали в міліцію. Я кажу, я не хочу його садити в нього, бо ми сусіди. І справу закрили. Ще крім Олега, вона ходила і постійно ночу до брата Василя, до двоюрідного. До вашого? Так. Да. Утікала з хати і... Як утікала? Як? Вночі? Отак ночу устаю, її нема. Я почав замічати вечором. Я закрив і в такому положенні, наприклад, лишив. Зранку устаю, уже замок провернений в другу сторону. Тут драбинку я бачив не раз і не два, переперта до вікна. Так ось стояв. Сліди були на сніговій тут. І вона йшла сюди, от прямо і до Василя, до хати. Он і не раз було, і не два. А вона сама казала у очі, що не мої діти. А Андрійко не і не твій, Каріна не твоя. І каже, якщо ти дурний, то ти собі порахуй і неділі взагалі.
Це ж ви про термін вагітності. Так, да. Я собі нагуляла у сестри на весіллі. Каріна. А Андрія? Якщо вона школяркою була? З Андрія я вам навіть нічого не скажу. Може мій, а може не мій. 19-й рік, грудень. Каже, ти, Міша, ти піди десь купи хату, а я буду тут з Василем жити. Ти видиш, від кого я вагітна. Тобто тоді почала говорити ваша дружина, в неї стосунки з Василем. Так. Хотіла вигнати вас з хати? Так. То від Василя хто з ваших дітей може бути? Настя. Наймолодша? Так. Отже, у вас є два підозрюваних. Ви розповіли про сусіда Олега і про свого двоюрідного брата так. Василя. Ми, звісно, поговорили і з тим, і з одним. Аби більше дізнатися про 39-річного Михайла та 31-річну Марію, ми вирушили до львівської Бітлі, де вони разом проживали більше 13 років. Односельчани запевнили, понад 10 років це була зразкова родина з гарною господиною та хазяйновитим чоловіком. Тутешні мешканці і досі не можуть оговтатися від того, як 3 роки тому селом поповзли чутки, що порядна Маруся зраджує чоловікові. 10 років люди жили нормально, він ходив по селах, заробляв, а вона вдома газдувала. Вона тримала по 4-5 корів. Вона все казала, ти, Мішка, йди заробляє, я вдома справлю. Ні, раніше він такий любив. Була ідеальна сім'я. Вона кастувала, вона страшно робила. Страшно робила. Він теж їздив. Мені рідко, коли був вдома. Він постійно побудував. Він в Москву їздив, він в Польщу їздив. А ну, я не знаю, що це стало. Утім, підтвердити слова Михайла і чутки про те, що пані Марія дійсно зраджує чоловікові, а також назвати імена ймовірних коханців, нам наважився лише один свідок. Я знаю Марію, вона зраджує Михайла. Вона ходить по чоловікам. То до Олега, то до Василя. Нам вдалося розшукати цих чоловіків. Обидва спочатку ховалися від нашої знімальної групи і поводилися дуже підозріло. Та зрештою один з них зголосився поговорити. Чоловік на ім'я Олег розповів, знає Марію давно, бо живе по сусідству. Водночас Олег присягнувся. Він ніколи не мав близькості з нею і погодився дати свою ДНК. Я вам ще раз кажу, я вам даю ДНК, чесне слово, без так. питань, бо тому що мені нічого боятися. Добре. Другий ймовірний коханець, Василь, до останнього тримався осторонь і не відчиняв нашим журналістам. Та за кілька днів наважився на розмову. Він також заперечив стосунки з дружиною Михайла, але помітно нервував і втік, коли ми попросили надати свою ДНК. Клянуся, на того в житті не може бути. Я їм бажаю успіхів, хай вони розберуться. Подивитися на лице дітей, там мого нема. Давайте попробуємо ДНК взяти. Не хочу. Це вас ні до чого не буде зобов'язувати. Не дам нічого. Ну, Марічка ця точно до вас ніколи не приходила? Та яка вам різниця? Щоб до мене не підходив. То чи дійсно у Марії немає скелетів у шафі? Та чи всі 6 дітлахів від законного чоловіка? Відповідь у конвертах з тестами ДНК. Вона вас розлюбила? Ви питали в неї? Це я не питав. Це вона багато разів сказала прямо у очі. Міша, я тобі більше не жона. І вона утікла десь... Тут, де живе, де рядом Чернівська область. Той місяць пішов важкий. Чого? Того, що де було ціла хата людей. Угу. А тут ви один лишились. А коли ви поїхали до них? Десь через неділю. Не витримали? Так, просто подивити, де вони живуть, угу. У яких умовах. Там хащі я побачив страшенні. Хата не, і не обкошена, нічого. Там було такі хащі, що я плакав, як мала дитина. А я тоді хотів і заплатити хату. А вона почала крутити його в другу сторону. Ти заплати хату, а я поставлю на свою маму. Це я не согласився, я з тими самими грошима вернувся до хати. Оформити хату так. на маму, а так. ви відмовилися? Так. А ви хотіли на кого оформити її?
чи на хлопця, чи на дівча любе. У вас офіційно розлучення ще не було? Десь місяць, а може й більше, як подала на розвідку. Вона? Вона. Прийшов за вам, до вас за ДНК дітей, і 100% буде розвід. Ви знаєте, до нас сьогодні приїхала мама Марії, пані Галина. І вона каже, що у її доньки і правда були причини і дуже вагомі піти від вас. Проте це не зради, що причина була в іншому. Давайте її вислухаємо. Давай. Мішка в зяті мій став дуже добре. Було пишне весілля, подарок купив вишиване плаття і золоту цепку купив. Раніше він не був агресивним, він був добрий, щирий, до неї ставився добре. Багато допомагав, але потім щось помінялося. Ми самі всі думаємо, гадаємо, що є з людиною, що він не хоче свою сім'ю сприймати. Саме болюче – то дітей. Марійка постійно плаче. Як мені дивитися, що моя рідна дитина плаче? Вона годує дитину і сльозами обмиває її. Чи стирає той одяг у мисці, вона сльозами доливає в мисці воду. Вітаю вас, пані Галино. Добрий вечір, студія. Міша, ти вислухай, не перебивай. По-перше, він і здівався над нею, бив. Він виховував так кулаками, щоб синяків не було видно. Вона зразу скривала, мовчала. Але діти бачили. Ну, а тоді діти як прибігли, сказали, що він її в сараї так бив. Вона ледве вилізла з того сараю. Я хопила вили, я хотіла його пробити. А мій Іван каже, син вибіг. Мама каже, та ви хочете сісти в тюрму заради нього? Було таке. Пане Михайло. Піднімали на неї руку? Було. Скільки разів? Три. Чому ви приходили серед ночі і починали бити? Чого? Бо вона гуляла і... То неправда. То ревнощі. От приходжу я раз до них, до хати, а вона сидить біля хати на сходах, синя, і плаче. А він коло неї просить пробачення. Все, я більше не буду тебе бити. Прости мені. Ну не можна так. Вона втікла. Вона просто втікла. Втекти від нього з дітьми кудись в село забите, покинути Богом в холодну хату, мають бути якісь підстави. Якщо так, дійсно він такий тиран, і має місце бути систематичне домашнє насильство. Ну я ж про то говорю. По-перше, він сказав, якщо ти мені не вступишся, то я тебе просто зажену вас до хати, всіх спалю в хаті. А не вступишся – це як? Ну, не підеш з дому. Ну, клянуся, що не було такого. Я говорю те, що правда. Це діти чули. А по-друге, як він ішов на роботу, сказав так. Якщо я прийду додому, а ти ще будеш вдома, то я вб'ю дитину ту, що вона носила. А ні, ти можеш залишити вдома з таким условом, що ти родиш дитину. І лишаєш її в роддомі. Куди ж дитину можна лишити, котру вродила? Клянуся, що такого не було. Я не брешу ані слова. Вона тікала, дитину спасала ту, що в животі. Я правильно розумію, що вам довелося, щоб допомогти доньці, поїхати що, з нею разом на Чернігівщину? А як? Там моя сестра так живе. Нам дали хату повністю, зовсім чужі люди. Пустили до весни нас до тої хати. Прийшла Марія і каже, що п'ятеро дітей, чоловік вигнав. Ну, потерпіть, поки ми завдаток вам дамо. А я кажу, Марія, йди в хату і живи. А я кажу, так, давайте родиш, прийдеш сама в себе, і тоді будемо балакати за гроші. Вона приїхала в нікуди, в голі стіни. Люди кроваті їй дали, зробила в хаті ремонт. Люди прекрасні. Люди допомогли ремонт зробити, дійсності так. Ну, з якої хати вони втекли, в яких тепер у условиях діти живуть. Там світло в хаті таке слабе, як там чайник світить. То ми навіть не можемо включити обігріватель. Вона такий маленький купила, щоб дитинку хоч перебирати, бо купати. Зразу пробки вибивають. Шестеро дітей. Одяг стирати на п'ятеро, а тепер маленька, що по 2-3 рази перебирає. Так, але ще перед тим, чи не казав я, Марійка, бо вона все, я поїду. Кажу, чекай, ти поїдь і там глянь, яка там обстановка в селі. А потім приїдеш і забереш і дітей. Але ви при цьому ж і виганяли її. І ви сказали, треба до пологів поїхати. Так. Я тобі кажу, діти хочуть вертатися додому, на Львівщину. Діти хочуть до своєї школи, де діти привикли. Ви думаєте, що є можливість повернутися назад в ваше село? Я думаю, так. А де жити? Якщо вони не можуть
знайти спільною мовою збираються розлучатися. Ну, нехай. Будуть віддільно жити. Казав нам тільки що в студії пан Михайло, що він приїздив і навіть пропонував купити хату. Але він каже, що проблема в тому, що ваша донька хотіла оформити хату на вас, і він на це не погодився. Ні, не так було. Так. А то не так було. Так і казалося, що якщо буде розвід, буде поділ імущества, так, то ту ж хату запишуть на ню. І вона буде ділитися, тому що вона в сім'ї куплена. Ви маєте на увазі, що спільне майно, во, тому буде, що вони, та, бо вони зараз... Угу. Ну, яка ж вона буде, її хата, як вона зовсім буде на спільно ділитися. Але ж пропонував Михайло на дитину оформити, наприклад, хату. Неправда. На котру дитину? Я казав на любу. Клянуся бо і Богом. Але ви готові хату купити і допомогти родині, правда? Ну, але якщо давай не тут, так, то в іншому місці. Місці купляєш. Усі чують. Так. Всі в іншому місці купляють хату. Добре. Це зрозуміло. Але вам донька ваша щось пояснювала, що такого в них трапилося, що зіпсувалися стосунки і зруйнувалася родина? Ні, вона не може пояснити сама, бо каже, що то ревнощі. Він ходив по цілому селу, він ходив до сусідки. Дайте мені телефон, а мені треба подзвонити. І резко перевіряє, чи є там, чи Марійка моя приходила до неї, дзвонить. Ну, не довіряв. Фігурувало ім'я Олега, сусіда їхнього, з яким вони побилися, навіть дійшло до поліції. Ви щось про це знаєте? Та чого не чула? Чула так, він очі говорив. Ну, але то ревність безпідставна. Василь теж? Тоже безпідставна ревність. Але, каже Михайло, що ваша донька дуже часто казала йому, що вона була з іншими чоловіками. Я не чула тих слів, я не можу сказати, чи вона йому таке казала, бо я не чула, розумієте? Я пропоную запитати про це у самої Марії. Марія стверджує, що всю цю історію з ДНК ви закрутили тільки через те, щоб втілити в життя свій підступний план. Марія. Ми була зразкова сім'я на ціле село. Він був відповідальним, прекрасним батьком, і дітки доглядав, варив, готовив. Це так само він і прекрасним чоловіком був. Подарунки приносив, вікаву постіль носив, квіти мені дарував. По життю ми йшли дуже так нога в ногу. Це почалося ще до вагітності Настею. В один момент прийшов і сказав, так, отак, ти така гуляща. Ну і так покотилось, кожен раз все дужче і дужче мене ревнував. А я знаю, звідки ти привела ту дитину, а де ти нагуляла оту дитину. Пані Марія. Добрий вечір. Прошу. Скажіть, будь ласка, Марійко, одразу, від кого діти? Від чоловіка, всіх шестеро. А він каже, що ви навпаки йому казали, що хтось дітей не його. Про Андрія, Карину. Казали? Казали. Ну, в сварці було так. Так ж, наскільки можна? Коли вже допекло. Рік-півтора йому доказуєш, діти твої, діти твої. А, тобто ви погодились? Ні твої, так не твої. Так, я ж так само згодилась. Скажіть, будь ласка, з чого ж все-таки почалося? Якщо все було добре, я не можу сказати, даже з чого таке, щоб було якесь, щоб ну, він як? Когось з мене, з кимось мене застав, щоб так. Він мені там були якісь підозри, щоб там було, ну, прям, от я тебе спіймав, чи там отакі доказательства, такі до такі. Лиш хочу одного, щоб ти не відмовлявся від тих дітей, на що ти, скільки ти їх можеш обзивати нагулянами. Марійка, я не відмовляюсь. Я просто хочу, щоб була правда. Ти розумієш, що вони скучають за тобою? Скільки ти з ними спілкуєшся? Ну, розкажи, як ти спілкуєшся? Скільки не ти часто. З ними спілкуєшся? Пожалуйста. У мене старший хлопчик, він, хоч він його не визнає за сина, але він дуже сильно скучить за ним. Він найбільший, він найстарший, наймутяжчий. Він не може поняти, чому я пішла, чому їх забрала. Не може поняти, чому він тобі не син. Нам сказав пан Михайло, що зіпсувалися ваші стосунки після того, як пішли чутки по селу про те, що у вас були стосунки з вашим сусідом Олегом. Це правда? Не знаю.
то, що Василь і Олег, то, скажімо так, ну, вони ж по сусідству живуть. Приходив і казав, ти вчора чи сьогодні там ходила вночі, і такі були, і сякі були. А вночі ходили? Не ходила. Він казав, сліди на снігу бачив там від драбини до Василя. Ну. Навіть гев тут дзвінки, що були по ночі. Ти був в хаті, прямо до мене хтось дзвонив. Горе коханий. Було такий. Таке, Марічка? Ні. Коротше, все, свята. У мене таке питання. Це правда, що ви навіть через свої підозри брали Марію, щоб вона клялася на Біблії, в храмі? Та було, було. Прийшли ми в храм, батюшка нам об'яснив, ви розумієте, каже, ну, з Богом не шутять. Ти розумієш, що можуть дітки твої пострадати до року, і ти можеш пострадати до року, а можеш прямо і не встати, ну, як присягати на Євангелію. Я кажу, я все прекрасно розумію. І чи поклялась? Поклялась. Покляла. Нас, але на ви не себе повірили після того, як вона поклялась? Ні, не повірив. До року чекав, що з нами буде з дітьми, ну, Богу дякувати, ми живі-здорові. Така біла овечка вискочила. А поясніть, будь ласка, з найменшою дитиною, що такого трапилося? Що трапилося? А що ж він не розказав, ж кохав дуже дружину, дитиною йому конче треба було. То це я він наполіг все-таки? Так, я контрацептиви приймала. Було? Так. Було. Шукав, перекидував все, шафи, таблетки, шукав, жах, що робилось. Ну, так сталося, завагітніла. То він шукав ці пігулки, щоб так, ви щоб не пили, не приймала, щоб завагітніли? Щоб родила дитину ще, так. Щоб вона мала ще дитину, бо вона буде сидіти вдома, не буде ніде гуляти. А ви як завагітніла? Ви хотіли, щоб була Настя, а потім її не визнаєте. Як зрозуміти вас? Та поведінка, яка в Михайла, схожа на патологічні ревнощі. В практиці я теж відмічала, що ті чоловіки, в яких є патологічні ревнощі, вони теж заставляють дружину мати декілька дітей. Тобто, таким чином, побільше, прив'язуючи біля себе, щоб вона нікуди я не ділася, а при цьому років він таким говорять, не а при цьому говорять, що ну кому ти потрібна будеш, тебе багато дітей. І людина може собі фантазувати, і якщо є ці фантазії, то завжди знайдеться привід. А навіть якщо дружина під час сварки хоч один раз щось подібне сказала, то тоді це, знаєте, як сирник, і з якого вогонь. Михайле, ви пройшли поліграф. Так. Увага на екран. Михайло, аби довести, що на власні очі бачив докази зради дружини, серед яких і те, що Марія тікала до коханця через вікно, навіть вирішив пройти детектор брехні. Та під час тестування упевненість у чоловіка раптово зникла, і він почав говорити інше. Могли пригадати ніч, коли ваша дружина втікала від вас через вікно? Не рухаємось, відповідаємо однозначно. Так, ні або не знаю. Не знаю. Стосовно вікна, ми з вами зрозуміли, що ви дійсно не бачили, як вона вилазила у вікно. Так. Конкретний факт не бачила. Я не застав. Я клянуся, не застав. За висновком поліграфолога, так звані докази чисельних зрад Марії не більше, ніж плід його уяви. Михайло не може чітко сказати, хто йому повідомляв про те, що його дружина йому зраджує, дуже плутається у своїх показах, надає одні покази, потім їх змінює. Я ж, ну, повісти, що, ну, хай я така сяка, повісти, що він мені не зміняв. Так і зміняв. І він знає то, що я знаю. А справжньою несподіванкою стало щиросердне зізнання Михайла у тому, що він сам неодноразово зраджував дружині. За період шлюбу з Марією, таємно від неї, ви залицялися до інших жінок? Так. Ви особисто зраджували Марії під час шлюбу? Так. Михайло зраджував своїй дружині щонайменше 3 рази. Михайле, то зради все ж таки були? Було. Коли ви вперше зрадили дружину? Я вам навіть скажу, коли було перше. Ну, десь, певно, такий рік нашого спільного життя. В 7-му році одружились у травні місяці, а це було у 8-му році. Це ж коханка в нього десь в Миколаєві була. Був там на роботі, та вона звідти мені і подзвонила. У мене є стосунки з твоїм чоловіком. Ну, ми то обговорили, в житті буває різне. Ви пробачили? Звісно, що пробачила. Пробачила, знаючи про вашу зраду, ви не впевнені в тій зраді, але ви не можете пробачити. Це схоже на нав'язливу ідею.
У вас немає довіри до дружини, тому що ви самі не є вірним чоловіком. І ви оцінюєте по самому собі. Це правда, що ви тоді Марічку також вигнали? Так, так і було, ні. Ти зробив вдома скандал, позабирав всі гроші, що були вдома, забирав, а сказав тобі дорога. То чому ви вигнали? Ви ту жінку збиралися приводити в будинок, та з якого ви вигнали тоді Марію? Та куди? Тут то було один раз. Та тут то не було стосунків і то. По теперішньому моєму состоянні, ви що так, ну, хай з його слів я гуляща така-сяка, але ж, походу, я ж нікого не привела. Ну ж він, наскільки я знаю, то вже собі піднайшов. Найшов? Пане Михайле, у вас є стосунки з іншою жінкою? Інтимних немає. А які? Просто... Високодуховні. Це неділі дві, і це ще зустріч така не. Такі дві неділі, як ти мені грозиш уже не знаю скільки, що ж ти собі плануєш, коли ж то вже буде наше розлучення, а то ж я собі жінку приведу. Є жінка чи нема? Вона мені, не жінка, то раз. Ну, щось у Михайла змінилося. Лися в поведінці. Ви говорили, що нікого немає. Ви виглядаєте зараз як кіт, який щось нашкодили, якого за це сварять. То об'ясни, чому твої діти в такому світі. От... Невже ли в тебе так мало житлового приміщення в нас в сім'ї було, яке я в тими руками вкладала, так само ремонт тобі допомагала робити, все ми робили разом. Робилося. Чому ж мої діти не мають житла? 2 роки. А тобі так широко. 2 роки. Ти мене кормила, я піду і піду і піду. А чому ви так виганяли? Вам потрібна була площа, яку не вас питала Марійка? Як тільки на горизонті вимальовується інша жінка, то дружина не потрібна, і її виганяють. Скажіть чесно, вас Марія як жінка цікавить? На даний час він. А з якого часу вона припинила вас цікавити як жінка? Десь років 2-2.5. От як у вас почалися ці загострення ваших підозр? Так. Може, це дійсна причина, чому ви не хочете зійтися з Марією? Ні, я не прошу. На даний час, дивіться, я вам все кажу як. Щоб десь щось планувати дали, якесь мати ті жінку і тойво ззаду куча дітей, проблем. Боже, даже воно... коли ж ти згадав, що у тебе куча дітей? А до тебе... Марійка. Ну, ми ж не раз говорили, не два. Що мені би треба ДНК, там, наскільки тих і дітей, аліментів, скільки сплатити. Прошу, конверти в студію. Бачили, в мене цілий стосик. Такого ще не було. Одразу, одночасно. Я зараз її вивчу і вам все скажу. Отже, за результатами генетичної експертизи, ймовірність того, що ви, Михайле, батько Андрія, Мар'яна, Христини, Карини, Марії та Анастасійки, 99,9%. Я вітаю вас. Я дякую вам за це. І що ви можете нам на це сказати? Наприклад? Пробачення попросити. Попросити пробачення? Ти маєш за що просити пробачення. Так. Щоб я не чула за їхнє життя, скільки вони будуть жити, що вони нагуляні. Вони мають батька, вони мають матір, вони не нагуляші. Добре. Ви готові спілкуватися з дітьми? А я з ними спілкував, та не часто. Ну, раз в 3 тижні це малувато, все ж. Так, я вам кажу, що той вогі. А аліменти готові платити? Найдає і на аліменти, і я буду платити. Через суд? Через суд, а як же? Добре, зрозуміло. А як же?
Ви готові пообіцяти дітям, що не будете ображати маму? Що вони зможуть повернутися в своє село? Обіцяю. Я допоможу і хату купити. Але хто поверне чесне ім'я моїй дочці? Ми вже повернули. Я можу вас заспокоїти. Я насправді вважаю, що на нашому українському телебаченні наша програма унікальна і безцінна. І в цьому числі також. Тому що це беззаперечне зараз було в студії озвучено як доказ, що це діти від одного батька, вашої доньки. Я дуже вам вдячна. І якщо комусь і соромно буде повертатися в це село, так це лише Михайло. Так. Тому що честь Марії на цій програмі сьогодні було відстояно. Дуже і в селі вдячна. Подивляться цю програму. І напевно, що люди засудять в селі. Михайло, вам треба в першу чергу признати те, що у вас дійсно є проблеми з вашою самооцінкою, невпевненістю і оцими ревнощами. І знаєте, що ще, наперед забігаючи, що навіть якщо у вас буде інша жінка, 99,9% що ви будете її зраджувати і будете теж їй не довіряти. Марічко, ви дозволяєте, щоб діти вийшли? Так. Пташенятка. Ходи сюди, мамочко. О, донечки мої. Ходи сюди, син. Ходи. Синку порубат. Андрійко, ти приймаєш татові вибачення? Ходи. Походу, ще й в них прийдеться вибачення попроси. Ти плачеш, син. Стільки за дурощами втратити. Я хочу одне зараз наприкінці сказати. Наша програма буде стежити за тим, як будуть розвиватися події. Питання. Якщо ви будете ображати, про це знатиме Україна. Добре. Ви зрозуміли? Питань нема. Добре. Дітки, бажаю вам триматися одне одного. Ви всі прекрасні. Я можу лише нагадати на цьому, що тест ДНК відкриє будь-яку таємницю. За тиждень для шістьох наших дітлахів настала найочікуваніша мить. О четвертій ранку разом з нашою знімальною групою вони покидають свій тимчасовий прихисток на Чернігівщині, аби на вечір Різдва повернутися до рідної бітлі. Присідай, зайчику, на дорожку присядьмо. Як добре, що ми вже їдемо в бітлі. Раденький, вже Новий рік, ялинка буде. Все, будемо рушати, давайте. Папа, дякуємо тому домові. Їдемо додому. Шлях до рідного села неблизький. Автівкою їхати щонайменше 12 годин. Та маючи святковий настрій під колядки і пісні, відстань скорочується на очах. Ой, поворот до нашого дому. Так, зараз буде річка. Ми кожного року і влітку ходимо купатися сюди. Ось тут та школа, а от там церква. Тобі бабу не скинути? Привіт! Марійка каже, їй поки невідомо, як у подальшому триватимуть стосунки з батьком її дітей Михайлом. Та наразі вона та діти почувають себе щасливими.
Дякую проєкту «Таємниці ДНК», що допомоглися мені і моїм діткам повернутися в наше рідне село. Та й чоловік пообіцяв нас не займатися дітьми, то йому повернулися таку надію, що будемо жити в спокої і ніхто нам заважати не буде. Ми маємо хату, скажімо, хата не є нова, ну на майбутнє плануємо хату собі якось розширити. Тут навкруги всі рідні, друзі, близькі. Діти дуже щасливі. Щиро дякую. Хочемо завтра принести ялинку і вбрати десяткову. Будемо з друзями, з сім'єю і з родиною будемо проводити. І перебиваємо!